Партнер інформаційного випуску – мережа стоматологічних кабінетів «Добрий лікар». Лікуємо якісно, дешево і без болю. Вітаю, в ефірі «Подільська панорама». Про події понеділка, 22 серпня, вам розкажуть Анна Герман та Ольга Рибак. Далі короткий анонс випуску. Перший дзвоник – свято чи пережиток минулого. Про доцільність проведення урочистих лінійок 1 вересня. Хто у Теремку живе? Дитячий садочок у селі Давидківці Хмельницького району немає води. Про спорт. 9 команд з різних областей змагалися у Хмельницькому за Кубок України з регбі-7. Двоє дітей постраждали на Хмельниччині внаслідок нещасних випадків. В обласному центрі 20 серпня однорічна дівчинка за необережності батьків випила 9-відсотковий оцет. З діагнозом харчове отруєння та хімічний опік стравоходу її доправили до Хмельницької міської дитячої лікарні. Наразі дівчинка перебуває у реанімаційному відділенні, її стан здоров'я стабільний. Другий випадок стався у Шепетівці у неділю. 29-річний чоловік, житель села Ленківці, скошуючи бур'ян трактором з косаркою, травмував свого 3-річного сина. Дитині відрізало частину однієї ноги, а іншу пошматувало. Лікарі оцінюють стан хлопчика як важкий, у двох справах правоохоронці проводять перевірку. Перший дзвоник – свято чи пережиток минулого. У соцмережах активно обговорюють доцільність проведення урочистих лінійок 1 вересня. Батьки школярів проти шаблонної програми. Громадські активісти пропонують взагалі відмінити свято, а педагоги – за збереження традиції. Думки і тих, і інших збирала наша знімальна група. У шкільних коридорах ще тихо, зате в кабінетах вчителів кипить робота. Вони готуються до свята першого дзвоника. У 17-му ліцеї міста Хмельницького 1 вересня буде шумно і гамірно. На урочисту лінійку збереться уся школа. Про те, щоб відмовитися від свята, навіть не думають. Ми у своїй школі завжди стараємося зробити гарне свято, зорієнтоване на учня. Ми стараємося малят здивувати, старшим учням нагадати, що школа – це не тільки нудні, сумні будні. 11-класники, майбутні випускники з сумом йдуть на це свято, і ми сумуємо за ними, бо учні наші дуже гарні, ми їх любимо, і нам шкода з ними розставатися. А поза навчальними закладами сперечаються, потрібні чи ні урочисті лінійки. Хмельницький активіст Андрій Попик серед тих, хто вважає їх недоцільними. Нудний сценарій, довгі промови і байдужі діти. Програма святкування 1 вересня, на його думку, не міняється роками. По факту діти ненавидять ці шкільні лінійки, і ті, хто були дітьми, і ті, хто зараз є дітьми. В результаті у нас є випадки, коли лінійки затягуються по годину, по півтори, по дві навіть, діти падають в омороки. Тобто, дійсно, це може є свято для тих дітей, які вийдуть там, поспівають, розкажуть віршика, проявлять свій талант. Школярі та їхні батьки обирають золоту середину. Вони проти свята першого дзвоника у традиційному варіанті. Хочуть більше креативу і менше зайвої балаканини. Воно має бути, але зараз це свято, чогось його розтягують, і тоді розтягували на 2 години, на 2,5 години, коли діти моряться, першокласники нічого не розуміють. В такому вигляді, як воно є, не потрібно. Щось новіше, щось креативніше, щось коротше. До 3-го класу мені не подобалось, а потім вже ні, тому що жара і це все, це вишиванки, це потрібно стояти на цій лінійці, це піджаки, всі ці штани. У 17-му ліцеї погоджуються, свято для дітей, а тому має бути цікавим. Скоротити його можна, якщо відмовитися від офіційних промов дорослих. А от обійти такі елементи урочистостей, як підняття державного прапора, педагоги не можуть, бо вважають їх обов'язковими. Тим часом учні та їхні батьки до урочистих лінійок усе ж готуються. Попри те, що не всім свято до вподоби, його в цьому році ніхто офіційно не відміняв. Вікторія Паламар, Максим Захарченко для інформаційного випуску.
У Давидківцях Хмельницького району в садочку із назвою «Теремок» немає води. І це попри те, що торік там була пробурена свердловина, на що витратили 470 тисяч бюджетних грошей. Чому свердловина не працює і на що саме витрачені вказані гроші, намагалися з'ясувати депутати обласної і Давидковецької сільської ради. Що з цього вийшло, бачили і наші кореспонденти. Приїзд до депутатів обласної ради Анатолія Панчука та Юрія Смаля у Давидківцях не чекали. Працівники тамтешньої сільської ради якраз пили чай, отож ледь не одразу розгорівся скандал. Знімайте, ми що, чаю не маємо права випити? У розмові на підвищених тонах все-таки з'ясувалося, свердловина ще не здана в експлуатацію. Тому в тамтешньому теремку, так називається дитячий садочок, немає води. Проєктну документацію на пробурену торік свердловину господарі показувати відмовилися, як і їхати на об'єкт. Що, перевіряючі органи? Ми не перевіряючі, не контролюючі. Я вас не вибачаю. Ми що зрозуміли? Вибачте, будь ласка, але я не маю права вам показувати ці документи. Треба нам було попередити, по-перше, що ви сьогодні під'їдете, а не козацьким стосом так під'їжджати. Що ви маєте на увазі козацьким стосом? Ми вже три рази до вас приходили. Що ви маєте на увазі козацьким стосом? Ви вдарилися до нас. Суперечки у конструктивне русло так і не перейшли. У результаті викликали поліцію. Люди вдарилися в робочий час, розумієте? Без ніякої витримки, без ніякого такту, без ніякої поняття, абсолютно нічого, розумієте? І з чимось хотіли звинувачувати. Ну, я зараз запросив працівників поліції, хай розберуться в цій ситуації, дадуть юридичну оцінку. Депутати побували і біля садочку та свердловини. Причому місцеві жителі розповіли, днями сюди приїздила й освітянська комісія, члени якої запевнили, допоки в садочку не з'явиться вода, заклад буде закритий. В садику є туалети, є вода, повинна бути централізована. Поточна вода, ну її немає. Там скважина вже зроблена більше року. Ну вже майже рік буде скоро, тому що в жовтні місяці він копав, а вона не працює. Була тут комісія з району. Я не знаю, рішення так було сказано, що вони, доки не буде води, доти садик не буде працювати. А не буде води, може бути півроку не бути води, може бути день не бути, може два дні. Питання не рішається. Там приїхали, щось потягнули, насосник там замулило, а води чи немає, тому що вода йшла спочатку вода вони качали, і вона була непридатна, вона була сіроводнева. Її не можна було дітям, ну вони пускали її на технічну, а тоді ще й так пропало. Бухано 470 тисяч гривень. Це, якщо взяти по рахунку того, як зараз по договорах копають скважини, то можна було б викопати 100-метрових артезіанських, ну це не артезіанська, 100-метрова скважина, можна було б, свердловина, вибачте, можна було викопати 10 штук по селі. В одну скважину всадив 470 тисяч. В одну, яка не дороблена до кінця, вона тут нічого не. Тут от труби, я не знаю, чи ті труби є, чи просто так вони лежать. Через сварки і непорозуміння цього разу депутати обласної ради так і не з'ясували, чому садочок і дотепер залишається без води. Тож вирішили звертатися до правоохоронців із відповідними запитами. Що з цього вийде, покаже час. Анна Михайловська, Михайло Габрух для інформаційного випуску. На Хмельниччині знову горіло сміттєзвалище. Пожежа сталася поблизу села Івашківці Хмельницького району. Цього разу сміття зайнялося через необережне поводження з вогнем. Хто винуватець надзвичайної ситуації, досі невідомо. Гектар палаючих відходів на відкритій території. Гасили близько 10 рятувальників. Вдалося запобігти розповсюдженню вогню на ліс. Це вже другий випадок займання сміття за місяць. Нагадаю, ввечері 7 серпня вогонь спалахнув на полігоні твердих побутових відходів у Хмельницькому. Тоді на момент приїзду пожежників полум'я вже охопило понад 300 квадратних метрів відходів. Аби його ліквідувати, знадобилося понад 3 години. Гасити такі пожежі доволі складно, кажуть рятувальники, адже під час горіння сміття вогонь швидко поширюється і всередині масиву, і його поверхнею. А також може стати причиною пожеж в екосистемах.
А ми продовжуємо наш випуск і далі у програмі «Дивіться про таке». Захистити незахищених. У Хмельницькому містяни рятують отруєних безпритульних собак. Бережись автомобіля. Або чому нетверезі водії не бояться великих штрафів? Про спорт. 9 команд з різних областей змагалися у Хмельницькому за Кубок України з регбі-7. Подільські захисники тварин стривожені. В обласному центрі стали частими випадки отруєння безпритульних собак. Зокрема, сьогодні вранці у дворі, що на Старокостянтинівському шосе, потруїли чотирилапих безхатьків просто на очах у дітей. Двох собак вдалося врятувати, тепер вони шукають нову домівку. Усі подробиці – далі у сюжеті. Двір на вулиці Старокостянтинівське шосе. Саме тут зранку знайшли собак, що бились у конвульсіях. Очевидці події кажуть, намагались врятувати бідолах. Сьогодні утром вторая собака з нами погуляв в парку з утра, прийшов домой, все, тут лежав, ми їх кормимо. Нічого не відбувалося. Вдруг пена з рта, конвульсії, бігає, пищить, кричить, тобто внутрі, видать, все горить, я не знаю. Просто на глазах у всіх людей, хто йшов на роботу, хто уходив, це все на глазах відбувалося. Якщо одного пса все ж вдалося рятувати, іншого до лікарні не довезли. Тутешні мешканці кажуть, за два дні – два випадки отруєння собак. Хтось живе тут, це не спецкомунтранс, це вряд ли, тому що собаки стерилізовані. Вони знаходяться на балансі в спецкомунтрансі, їх, звісно, не на учеті. Ми за ними дивимося, ми їх кормимо, вони нікого не трогають. Діти з ними всі з удовольствием грали. Ні одна мама, ніхто їх тут з площадки не гнав ніколи в житті. Вони собі тут лежали тихонечко. На місце події прибула патрульна поліція. Та все, що вони могли зробити – викликати відповідну службу. Прибувши на місце події та поспілкувавшись із мешканцями даного будинку, встановили, що невідомі особи отруїли двох собак. Нами було прийнято рішення викликати відповідну організацію благодійну, яка дуже швидко приїхала, відреагувала. Люди налякані, адже через отруту можуть постраждати і домашні чотирилапі, і діти, яких, до слова, у дворі чимало. Та й моральна складова такого безчинства не менш важлива. Як і пані Марина, Ольга одну із собак забрала додому. Боїться, що до завтрашнього дня отрутять і врятованого пса. Десь тиждень назад хтось підкинув, вона каліка, перебита в неї нога задня. І так само прибилась до тих двох собак. Ну так, як за останні два дні в нас потравили двох собак, і лишилось тільки дві собаки. Причому вони маленькі, тільки 5 місяців. І ми вирішили, одна дівчинка взяла собі, і я собі вирішила забрати. Загалом шанси на порятунок отруєної собаки є. Проте вони доволі мізерні, розповідає ветеринар Василь Вов. Тож якщо ви запідозрили, що тварина отруєна, їй необхідно надати першу допомогу. Звичайно, дзвонять до знайомих ветеринарів, вони консультують. Отак от. Ну, перший антидот – це вітамін В6 в больших дозах. В звичайній медичній аптеці без рецепту. За словами Василя Вовка, до ветлікарні доволі часто привозять тварин. І запевняє, допоки люди не змінять своє ставлення до таких випадків, отруєння тварин продовжиться. Хотілося б, щоб суспільство, люди в місті і так далі, зайняли більш чітку позицію на цю тему. Щоб це люди, які це вот роблять, це не обов'язково якісь маргінали. Ці люди ходять серед нас, їздять іноді на хороших автомобілях і так далі. Это пережитки такой средневековой ментальности. Это криминальное преступление. І люди повинні до цього відноситися як до кримінального преступлення. Захисники тварин та волонтери тим часом дуже стурбовані, адже випадки отруєння собак не одиничні. Тому й намагаються власними силами, а також у співпраці з патрульною поліцією, знайти так званих догхантерів і притягнути їх до відповідальності. На даний момент ми працюємо з поліцією. От відомі, ну, вже багато імен догхантерів. Тобто на даний момент ведеться слідство. Стараємось проводити роботу з дітьми, з дорослими, тобто пояснювати. Варто зазначити, що за жорстоке поводження з тваринами Кримінальний кодекс України передбачає покарання у вигляді позбавлення волі. Щодо сьогоднішнього інциденту, то у відділку поліції зареєстрували заяву. В правоохоронців є 24 години для того, щоб вирішити, чи є в цих матеріалах ознаки кримінального правопорушення. Якщо вони є, то відомості будуть занесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Поки що дана заява зареєстрована в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень від громадян, і вона буде розглядатись правоохоронцями в будь-якому випадку, якщо є там ознаки кримінального злочину чи якщо немає.
А поки що врятовані собаки шукають собі новий притулок. Серед умов – найголовніше – хороше ставлення до братів наших менших. Дуже хочу її пристроїти в хороші руки, але вона трошки має ваду в задню лапку. Вона б ходити, я вже лікування беру на себе, я її вже зараз лікую. Але хочеться пристроїти в хороші руки і не викидати її на вулицю. Ми іщемо, звісно, людей, хто би мог її взяти. Тобто собака стерилізована, їй год примерно. А этой маленькой ей 5 месяцев, но мы ее тоже готовы стерилизовать за свои деньги. Мы готовы помогать питанием, деньгами, только чтобы ей найти новый дом. Дарина Денисенко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску. Рік без права кермувати, якщо дозволив собі проїхатися під мухою. Окрім немалих штрафів, на любителів покермувати у нетверезому стані очікують ще й інші види покарань. За місяць дії змін до закону нетверезих водіїв на дорогах краю менше не стало, констатують патрульні. Та порушники оговтуються у суді. Далі про це просто зараз. Майже місяць, як діють нові штрафи за кермування у нетверезому стані. Та поки що вони не надто лякають водіїв. Принаймні, так вважають патрульні Хмельницького. Ми констатуємо той факт, що водії залишилися на тому самому рівні, тобто біля 5 випадків в день в стані алкогольного сп'яніння. Тому ми не можемо це нічим пояснити. Штрафи виросли, відповідальність водіїв та їхня свідомість залишилася така сама. Очікувалося, що зі збільшенням матеріальної відповідальності кількість порушень на дорогах значно зменшиться. Та не всі водії, вочевидь, усвідомили, що на них очікує і як це вдарить по їхній кишені. Отямлюються у залі суду. За цей період, з 27 липня, до суду надійшло 59 справ стосовно вчинення особами правопорушень, які пов'язані з керуванням транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. За цей період судом уже розглянуто 5 справ. Усіх осіб притягнуто до адмінвідповідальності та призначено покарання у вигляді штрафу в розмірі 10 200 гривень, а також позбавлено цих 5 осіб права керування транспортним засобом строком на 1 рік. Усі решта справ призначені на різні дати і перебувають поки що в провадженні суддів. Допоки у судах приймаються рішення, пересічні краяни нововведення вітають. Дуже багато водіїв, що таких треба не то, що штрафувати, а якщо п'яний взяли його, значить, за то місце і одразу в каталажку. Все. Більше тут нічого не вийде. З цими нашими їздовими, вони ж не вміють їздити. Понімаєте? Я сам водій і знаю, що це таке. От, машина є, а щоб так їздити п'яним, та ще й людей давити, вибачайте, за це тільки смертні казни. Просто у нас по движению, що в стране, що в городі, безпредел. Пускай учаться. Я сам водитель, так що повністю підтримую. Хоча б от машина стоїть припаркована, не так, як положено. Ми підтримуємо це. Навіть треба ще не тільки за не тільки нетверезому стані, а ще за те, що не дивляться зеркала і їдуть як хочуть, де хочуть, і їх ніхто не контролює на даний момент. Хоча зараз вроді би як ввели як місячник, чи як він там називається, безпеки на дорогах, ну все одно у нас водії як хочуть, так і їздять. Щоправда, правоохоронці налаштовані оптимістично. Мовляв, усі заходи укупі таки мають дати результат. У зоні АТО загинув 49-річний шепетівчанин Володимир Шевчук. Чоловік пішов захищати Україну як доброволець з вересня по листопад 2014 року. Воював у лавах добровольчого батальйону «Донбас». Потім підписав контракт на службу в 93-й окремій механізованій бригаді. Із бійців цього військового формування утворили 6-ту штурмову роту, до якої потрапив і Володимир. Він разом із побратимами виконував бойові завдання в найгарячіших точках Донбасу. Як повідомляють у Шепетівській міській раді, чоловік був навідником, оператором БМП-2. Проходив службу у складі диверсійно-розвідувальної групи. Бригада Володимира Шевчука тримала оборону Донецького аеропорту. Тоді йому вдалося вижити. Однак у ніч на 20 серпня 2016 року військовий загинув. Обставини смерті наразі з'ясовують. Без чоловіка та батька залишилася дружина, син та донька. Наразі тіло військового везуть у Шепетівку, дату та час поховання повідомлять пізніше. Висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблого, вічна пам'ять та слава герою.
Напередодні святкування 25-ї річниці Незалежності України Хмельницький заспіває гімн. У вівторок, 23 серпня, після урочистого підняття прапору, на головній площі краю 25 хорових колективів ветеранів війни та праці з усієї області славитимуть Україну. А вже у День Незалежності вся Хмельниччина вбереться у вишиванку. Всеукраїнське свято народного костюму, жива традиція, теж відбудеться в обласному центрі. Український колорит у всій красі представлять 27 учасників та 15 творчих колективів області. На тих же, хто безпосередньо захоче долучитися до народної творчості, чекає виставка, ярмарок та різноманітні майстер-класи. Створювати барви Хмельниччини усім охочим допомагатимуть понад 200 майстрів. А ще 24 серпня подоляни зможуть побачити особливості декоративно-ужиткового мистецтва кожного району області. Вже традиційно на головній площі краю під звуки духових оркестрів з усієї Хмельниччини маршем-парадом крокуватимуть військові. Також у кінотеатрах Хмельниччини безкоштовно показуватимуть 25 фільмів про боротьбу українського народу за незалежність. Урочистості у ці дні відбудуться у кожному районі області. Про знаменні події 25-річної історії нашої держави та її європейський вибір також розповідатимуть сучасні діячі, державотворення та ті, хто сьогодні захищає суверенітет України на Сході. Ми ж уже запитали у подолян, що для них означає незалежність. Мабуть, саме більшим святом було, коли була проголошена незалежність. І тоді була гордість за свою державу, тому що знайшлися ті патріотичні сили, я маю на увазі, перш за все, рух, які дуже швидко, дуже оперативно змогли підняти народ. Цей народ вийшов на вулицю і проголосував за незалежність. Мені здається, що саме от такого підняття такого почуття істинного патріотизму на сьогоднішній день не вистачає нашому суспільству. 25 років незалежності – то велике свято, і кожен із нас сьогодні має підвести підсумки. А що я особисто зробив для того, щоб наша держава була краще? Для мене особисто це більше, ніж свято. Більш ніж червоний день календаря, тому що насправді до цієї дати, до цієї незалежності ми йшли тисячоліттями. Для мене особисто і для, мабуть, для всіх українців ця незалежність ще гартується і ще здобувається, тому що насправді 25 років тому формально, офіційно був підписаний акт про незалежність нашої держави. Але, як ми бачимо зараз, ця незалежність, вона ще гартується. І дійсно в цей час люди стали справжніми патріотами і дійсно полюбили свою країну. Тому що люди зрозуміли, що її можна втратити. Ми насамперед є українська нація. Ми ніколи не станемо на коліна. Ми можемо тільки перед Богом стати на коліна. А ми маємо таке кредо нести, як честь, гідність, патріотизм. Завдячуючи тим дітям, які положили голову на Майдані, ми показали, що ми є незалежна і вільна Україна. Ми показали, що ми є єдині. Хмельничанин Дмитро Янчук в парі з львів'янином Тарасом Міщуком здобув олімпійську бронзу. Третім дует став з веслування на байдарках і каное на відстані у 1000 метрів. Шлях до фінішу був непростим, перешкод у русі додавав сильний зустрічний вітер. Довгий час команда йшла п'ятою та на заключній частині дистанції прискорилася і вирвалася вперед. Нагадаю, Дмитро Янчук приніс другу медаль від нашої області в скарбницю національної збірної. Першою була фехтувальниця Аліна Комащук із Нетішина, яка разом ще з трьома українками здобула срібло в командній шаблі. Загалом же на літніх Олімпійських іграх в Бразилії українці виграли 2 золоті, 5 срібних і 4 бронзові медалі. 9 команд взяли участь у цьогорічному Кубку України з регбі. Його другий рік поспіль приймав наш обласний центр. Хмельниччину на змаганнях представляли 3 клуби – «Еволюшн Севенс», «Поділля» та «Пірати». Були також регбісти з Харківської, Одеської, Полтавської та Тернопільської областей. Побувала на Кубку і наша знімальна група.
Дівчата в чорних футболках із помпонами в руках – група підтримки новоствореної хмельницької команди «Пірати». Самі займаються регбі, тож, як ніхто інший, знають, як налаштуватися на перемогу. Я створила групу підтримки для того, щоб допомогти нашим «Піратам». Так як вони створили нову команду, це перша їхня гра, і хочеться їх підтримати. Хочеться, щоб все було драйвово та емоційно. Якщо «Пірати» – команда молода, то «Evolution Sevens» досвіду не позичати. Збірна – флагман регбі у Хмельницькому, кажуть в обласній федерації. Ця команда вже стала срібними призерами чемпіонату України в цьому році. Ця команда виграла міжнародний турнір в цьому році в Кракові, в прошлому році – Кубок дружби народів, міжнародний турнір. Ну, команда така, яка має почесні регалії, кілька гравців являються кандидатами або гравцями збірної команди України. І ми сьогодні надіємося на найкращі результати саме від цієї команди. Перший матч у рамках Кубку України з регбі-7 відбувся між Харківським «Олімпом» і Кременчуцьким «Бастіоном» з Полтавської області. Зустріч закінчилася на користь регбістів із Харкова. Ми маємо дуже спрацьований склад, який вже багато років грає як на українських теренах, так і на міжнародній арені. Багато хлопців з нашої команди, багато, можна сказати, 80% гравців грають в національній збірній України. Гравці, котрі мають досвід в грі в чемпіонатах Європи, в різних турнірах світового гатунку. Фінал Кубку відбувся за минулорічним сценарієм. Бій за головний трофей між Харківським «Олімпом» і хмельницьким клубом «Evolution Sevens» закінчився на користь перших. Бронзу додому повезли одесити. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський для інформаційного випуску. На цьому ми завершуємо випуск. На все добре. Послуги «Добрий лікар» надає як для дорослих, так і дітей. Але останнім особлива увага. Дитяча хірургія, пластинки, брекети. Тут надають усі види стоматологічних послуг. Лікарі зі стажем роботи не менше 5 років. Власна лабораторія, новітні інструменти та матеріали, найсучасніші методи стерилізації. І що важливо, за низькими цінами дешевше не знайдете. Наприклад, фотополімерна пломба буде коштувати до 200 гривень. «Добрий лікар» знаходиться за адресою Зарічанська, 9. У народі цей будинок називають міліцейським. Орієнтир – набережний квартал. Тут завжди на вас чекають. Консультації лікаря безкоштовні.